З виконання національного гімну розпочався Кубок пам'яті захисників України у Кропивницькому. Є один із наших тайкондистів, який, на жаль, поліг у цій битві, у цій війні. Це Волохов Олексій. Діти не повинні відчувати війну. Ми максимально патріотично намагаємося їх виховати та відволікти від повсякденних проблем. Змагалися 120 спортсменів з 6 клубів Кропивницького, Черкас, Знам'янки та села Соколівське Кіровоградської області. Починаючи з 6 років, 6-7 років, 8-9, 14-17 юніори та будуть виступати також дорослі. 21 тайквондист представляв Черкаський спортклуб. Черкасам було дуже важко підготуватися, але після довготривалого відпочинку швидесенько відновили тренувальний процес із наймолодшими спортсменами і спробували сюди приїхати. Соревнуются, значит, в спецтехнике, это удары в высоту, и силовой тест, это удары на силу, вот, спарринг, это индивидуальный, и формальные упражнения, это набор технических упражнений, они показывают, значит, стойки, удары руками, ногами. Такі змагання допомагають відволіктися морально від подій, які відбуваються в Україні. Зараз гартуються наші діти і гартується наша нація. Ми вчимося в спортивному залі боротися як із супротивником, але це боротьба надалі за свободу, за життя, за волю, те, що зараз робиться в нашій країні. У командному заліку Кубка переміг Кропивницький спортклуб «Корсар» – 43 золоті медалі. На другому місці – черкаський «Топ-тім» – 27 перших місць. На третьому – вихованці Кропивницького клубу «Максимум», у яких 18 золотих нагород. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.